Хмельницький став лідером за підтримкою міської влади в Україні. Переважна більшість мешканців впевнені у прозорому використанні бюджету і вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Такі результати показало 7-е всеукраїнське муніципальне опитування. 75% хмельничан вважають, що місто розвивається в правильному напрямку, і тільки 12% хмельничан вважають, що не зовсім в правильному. 87% хмельничан сказали, що підтримують діяльність міського голови, і тільки 8 сказали, що або не підтримують повністю, або не підтримують частково. Да, це предмет теж на нашої роботи, щоб цих 8% ще власне переконати. Приємним показником є те, що ми перші в Україні за оцінкою мешканців стосовно того, чи вважають вони, що бюджет міста використовується ефективно. Мешканці міста оцінювали якість надання комунальних послуг та діяльність місцевої влади у 22 категоріях. Загалом Хмельницький покращив свої показники у порівнянні з попередніми роками. Разом з тим, дослідження показало, над якими сферами потрібно працювати далі. Для нас це опитування дуже важливе в тому плані, що ми розуміємо підтримку людей в загальній політиці нашій, в загальній нашій діяльності. Разом з тим, проаналізувавши всі показники, ми бачимо, де в нас якісь питання просідають. Ми бачимо, що, наприклад, питання паркування більшістю хмельничан оцінюється негативно, і це питання, яке потребує нашої суттєвої уваги і доопрацювання. Муніципальне опитування щодо розвитку міст провели у 24 містах країни за підтримки Міжнародного республіканського інституту, соціологічної групи «Рейтинг» та Агентства США з міжнародного розвитку. Ірина Муллєр, Володимир Паламар. Новини міста.